після того, як ти пограла гамму, дуже добре ще пограти. Я придумав такі гарадичі, ну, або лазиво. Тобто, коли ми не підряд граємо, а якби через один або через два пальці. Наприклад, перші гарадичі – це перший і третій палець. Що в нас виходить у ля-мажорі? На соль струні – це нота ля і до дієс. Ля, до дієс. От ти знайшла і граєш ля, до. Так? А на ре струні, дивись, перший палець піднімається і переставляється на мі. Мі, на ноту мі, на ре струні мі. І третій за ним, теж соль дієс. Бачиш? Вони однакові. Ля, до дієс, мі, соль дієс. Можна по два рази спочатку. Тоді мі. Тоді по одному. Переступаєш, ніби пальчики, ніби ножки. Бачиш? Переступають. А далі на ля струні в нас іде знову. Перший палець всюди так само. Сі, але вже не тон, а пі. Бачиш, сі до ре. Тому тут тон з половиною, це якби мала терція. І увага на мі струну. Так само, бо там же ж однакове розташування. Отож. І по одному. Бачиш, що пальчик переступав. Не перекочувався, а переступав. І назад. Але задача в тому, щоб не тільки подібні, тобто ля-мі, де однакове розташування, а так само відпрацювати і там, де є різниця. Наприклад, на струні ля, ре, сі, а сі, ре, да? А на ре струні мі, соль, дієс. Оце теж добре би повідпрацьовувати. Мі, соль, дієс, мі, соль, дієс. А тут ре. Тоді по одному разу. І назад. Бач, а перший палець переступає. Коли третій грає, перший піднімається. Бачиш? Третій готується, коли перший грає. І далі. Оце важливо потренувати. А тоді, коли вже ми це вивчили по два рази, йдемо по одному. Ля, до дієс, мі, соль дієс, сі, ре. Отак лазимо. От тренуйтеся.